Ти чуєш мене чи не чуєш? Голов по штамп. Будь ласка, під звучку, і я дарую цей вірш всім вам, нехай він стане сьогодні натхненням для нас. В дитячих м'яких долонях і співом небесних хорів зіллються моя Україно, слухай, ти красиві, мудрі, сміливі, добрі і знаємо. І на цю сцену я запрошую першу учасницю. Эта песня именно так называется «Любовь держит нас». Я думаю, что все, что произошло в нашей стране за последнее время, еще и еще раз доказало нам, что только любовь...